У центрі села Новояківлівка – зібрання місцевих мешканців. Головне питання для обговорень – місцевий дитячий садок, який не працює уже близько року. Якщо не буде дитячого саду, то будемо сидіти вдома, наші діти не будуть отримувати того воспитания, которое должно быть в детских садах. То есть дошкольное обучение – это обязательно, чтобы дети подготовились к тому, чтобы быть в обществе с детьми, общаться. Мовляв, і будівля садочку є, і дітей у селі достатньо. Але дошкільна установа, яку нещодавно відремонтували усім селом, пустує та простоює марно. У нас мамочки збиралися своїми силами, вони привозили хто з дому краску, хто коври, хто ігрушки давав дітські старі, хто приносив матраси, хто подушку. Мой ребенок ходил в этот детский сад 3 месяца, и я скажу, ну, это очень хорошо, это развитие для ребенка. Если бы его не было, тогда да, ну, я ничего не возражаю. Но так как у нас стоит здание, все в нем есть, осталось только отопление. У сільській раді кажуть, будівлю дитячого садочку законсервовано. Тут залишились парти, ліжечка та навіть дитячі шафочки з прізвищами вихованців. Через відсутність опалення садок сезонний, тобто працює лише кілька місяців на рік. Відкривати його та починати роботу економічно недоцільно. Більше того, дітей відповідного віку у селі недостатньо, зазначають у сільраді. Заяв було від батьків 9 заяв всього на все. Ви зрозумієте, що згідно закону України про дошкільну освіту, група відкривається хоча б, щоб було 15 осіб, діточок я маю на увазі. Тобто 9 чоловік група, це не група, а порахувавши, скільки буде затрачено бюджетних коштів на штати, на харчування, на електроенергію. Серед пропозицій влаштування дітей до сусіднього села Магдалинівки у місцевий навчально-виховничий комплекс. Магдалинівський дитсадок «Сонечко», який входить до складу Магдалинівської філії НВК «Джерело», і який може прийняти всіх новояковлівських дітей, як і по списку, які в мене тут є 9 чоловік на даний час, реально, які діточки із 3 років до 6, а це написано в статуті, у дитсадку, дитсадок має свій статут, що там діти від 3 років. Втім, мами виступають проти такої ідеї, мовляв, відпускати дітей на навчання до іншого села не хочуть. Но у нас множество мам, которые из малообеспеченных семей. То есть они не смогут, если их ребенок заболел или там ударился, они не смогут нанять машину, приехать, забрать своего ребенка. У нас проблема с дорогами, которые заметают постоянно зимой. Їдемо до села Магдалинівка. Автомобілем це 10 хвилин від Новояківлівки. Власне, ось тут і пропонують виховувати дітей із села Новояківлівка. Нині садочок відвідують 14 дітей. Можливість прийняти додаткову групу є. 13 заяв передані мені для того, щоб діти відвідували дитячий садок Магдалинівки, написані особисто з батьками. 100% вони забезпечуються місцями в дитячому садку. На даний момент, тобто вони завтра можуть приїжджати, ми їх забезпечуємо. Дитсадок нещодавно відремонтували. Тут тепло і підведені всі інженерні комунікації. Окрім відкриття тут додаткової групи, є можливість збільшити і кількість персоналу. Якщо це різновикова група буде у нас більше 15 чоловік, ми можемо без проблем забезпечити 2 окремі групи. Як питання вирішується, це з Комишувацькою громадою, з сільською радою, з відділом освіти. Там є подання моє вже, що на відкриття, ну, по крайній мірі, 3 це точно робочих місць, це 2 вихователя і 1 помічник вихователя на ще одну групу. Здавалось би, чим більше дитячих садочків, тим краще. Втім, утримувати їх у сусідніх селах громада не може з економічних причин, каже керівництво сільської ради. Мовляв, відкриття одного дитсадка змусить закрити інший. Більше того, Магдалинівський навчально-виховничий комплекс «Джерело» чи не єдине місце роботи для тутешніх мешканців. Кажуть, якщо його закриють, село зникне. Тут тільки село існує завдяки школі і дитсадку, тому що немає, дивіться, ось будинок культури, який у нас був, розвалили вже. Магазин один і той кіосочок. Пенсіонерів 70% пенсійного віку, які вже за 70 років. Оце єдине, так сказати, у нас тут джерело енергії. Це нерентабельно содержати на території 2 дитсадка, коли працює і вполне вероятно прийняти другу групу, ми можемо. Потребу у відкритті додаткової групи на базі Магдалинівського дитячого садку підтверджують і у Комишувацькій селищній раді. Кажуть, для підвезення дітей є автобус. А от, аби відкрити законсервований дитячий садочок у селі Новояківлівка, потрібні фахівці та достатня кількість дітей. Утримання садочка – це достатньо. Десь прораховано, орієнтовано до 700 тисяч
в рік. У нас немає дітей, скажімо, щоб набрати повну групу, немає фахівців новояковляки, це перше, що у нас немає вихователів. А в Магдалинівці у нас є повний штат, є вихователі. Тобто організація садочку сезонного в Новояковлівській, ну, в Новояковлівці, це нераціонально на сьогоднішній день. Теоретично, відкрити дитсадок у Новояківці можуть, але для цього необхідна хоча б одна група з 18 дітей та 6 фахівців. Це ж сільська місцевість, у нас різновіковий, до 18, повинна бути повноцінна група. Да. І навіть якщо буде одна група, садочок відкривається? Да. Ну, ми ще й перераховуємо утримання, так що ви прийміть, що ми не можемо утримувати на території два дошкільних заклади. І це може бути. Необхідно лише покращити демографічну ситуацію у селі. Мовляв, хочете відкриття дитсадку – народжуйте більше. Загальна сума коштів, необхідних для роботи законсервованого новояківського дитсадочку, становить близько 2 мільйонів гривень. Щоб дитячий садок там працював, щоб його запустити, це опалення в 500 000. Там треба нові плитки поставити, раковини поставити, щоб зараз там дитячий садок зробити. Це з бюджету до 2 мільйонів треба отак просто туди. У свою чергу утримання власне будівлі дитсадочку зараз не вартує ні копійки. Виділяється лише заробітна плата охоронцю. У селищній раді кажуть, будівлю збережуть. Поки що.